такий, як і всі інші. Він тебе зрадить. Це фантастика. То хлопчисько знайшов джерело життя. І є один єдиний спосіб зупинити цю навалу. Ударити першими. Рушай і не вертайся. Це чудово, що тобі вдається усюди розглянути щось хороше. Проте ти припустила з цієї ж помилки ще й я. Вчинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь.